На вході до палацу «Дозвілля Листопад» школярів та їх батьків зустрічає духовий оркестр «Полтава». Всі поспішають на вручення медалей. Їх вони заслужили своєю працею. Найскладніша історія, звичайно, історія України. Але я можу сказати, що все можна вивчити і можна здати на гарні результати. Школа, запевняють, залишиться у пам'яті назавжди. Багато різних моментів і однокласників, адже 11 років були просто надзвичайними. В цьому році у Полтаві медалі отримали 107 випускників, 61 золоту та 46 срібних. Це вдвічі менше, ніж у 2015-му. Дехто із потенційних золотих медалістів став срібним. Все через те, що на ЗНО вони не набрали необхідної кількості балів. Медалі винуватцям свята вручав міський голова Олександр Мамай. Хотілося все-таки, щоб вони залишилися працювати, навчатися, а потім працювати все-таки в нашій рідній незалежній Україні. Але, на превеликий жаль, якась західна країна чи східна країна перекупляє цю дитину, платить їй більшу заробітну плату. Не лише для школярів, а й для батьків вручення медалей – відповідальний момент. Це не просто подія, це подія, яка охоплена надією, якимись такими, знаєте, чимось позитивним. Хочеться, щоб всі наші дітки обрали собі ту дорогу, на якій вони будуть йти щасливими. За свої медалі випускники вдячні наставникам. Вчитель відповідає за рівень знань, які він вкладає в дітей, і тому це дуже важливо. Загалом цього року у Полтаві близько 1500 школярів стали випускниками.